Міфи давньої Греції. Давньогрецькі міфи є особливо цікавими для людства, бо вражають силою фантазії і величчю думки. Неповторна поетичність, буйна фантазія і водночас мудрість та значущість багатьох художніх образів грецьких міфів надихали письменників, майстрів живопису, графіки, архітектури, скульптури всіх часів і народів. Імена богів, історії їхнього життя, дивовижні пригоди героїв дійшли до нас крізь тисячоліття. За уявленням давніх греків, боги жили на Олімпі, найвищій горі у Греції. Вони нічим не відрізнялися від людей, за винятком безсмертя і вроди. Грецькі міфи вчать бути мужніми в боротьбі зі злом, справедливими у стосунках із друзями і рідними, закликають долати життєві труднощі та невдачі. Бо саме ці риси найбільше цінувалися давніми греками і знайшли відображення у їхніх прекрасних міфах.